Радіація, як війна, когось милує, а в когось забирає найдорожче – життя. Олександр Дурманенко бурив свердловини для питної води в самому епіцентрі смертельної небезпеки і вижив. Натомість загинула його дружина, і це не єдина трагедія родини, пов'язана із опромінюванням. Мой отец, кадровый военный, с 36-го года в Красной армии. После войны он участвовал в испытании ядерного оружия в 53-м году и облучился и умер в возрасте 38 лет. И в 38 лет мне довелось, как раз совпадение 38 лет, довелось мне участвовать в ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Ті, кому пощастило дожити до наших днів, давно забули про добре самопочуття. Більшість ліквідаторів прикуті до ліжка, а хронічні захворювання стали нормою для кожного з них. Працювали все время на самому реакторі. Дезактивація помещений, які там потім забетонували і робили цю стіну зі сторони третього реактора. Доза облучення во всіх, звичайно, за день 2 рентгена. В итоге у меня больше 25 рентген, это больше допустимо считается. Чорнобильці не звикли скаржитися на життя. Попри допомогу держави, розраховують винятково на себе. Нас не ущемляють. Не. То, як було, так і залишилося. Ми хотіли більше, згідно нашого закону, але треба зрозуміти нашу країну. Медицинське, хотілося б, щоб краще було. Медицина, щоб допомагала. Віддати шану ліквідаторам прийшов і сумський міський голова. Ніхто не просив, ніхто не наказував. Просто всі розуміли, що щось трапилося таке, що треба їхати і ліквідувати це. Не думали про те, про своє здоров'я, про інше. Думали про те, щоб загасити те полум'я, яке там палало. Минає час, в країні з'являються нові герої. Але чорнобильців, ліквідаторів аварії, наступні покоління будуть пам'ятати завжди. Адже їх подвиг – перемога у війні над радіацією. Ярослава Тюбка, Сергій Метенко, АТВ.